війна відбувається не тільки на сході, не тільки шляхом збройних конфліктів, а саме через пропаганду, яка є найстрашнішою зброєю. Тому ми повинні підтримувати, озброїти наших громадян, наші телекомпанії для того, щоб захистити інтереси нашої країни, захистити тих людей, які борються зараз в Криму з окупантом, і надати підтримку. Тому я вважаю, що ми повинні відноситися до цього законопроекту так само, як за озброєння наших військ.